Кабмін минулого тижня затвердив постанову, що запроваджує максимальну торговельну надбавку на соціально значущі види автомобільного пального, зокрема на бензин марки А95, А92 та дизельне пальне. Це рішення спровокувало зупинку продажу палива преміальних марок на декількох найбільших мережах автозаправних станцій. Що відбувається з цінами на пальне і куди воно зникло – детальніше у сюжеті. Отакоє. Закінчився бензин, а на заправці немає. У зв'язку з затвердженням постанови Кабінету міністрів про введення тимчасового державного регулювання цін на паливо декілька найбільших мереж заправних станцій одночасно припинили реалізацію преміального палива. Пояснення таке. Продаж пального цих марок за ціною, встановленою урядом за травень, є збитковим. З 15 травня мережа заправних станцій ВОГ припинила реалізацію пального «Мустанг-95» та «Дизель-Мустанг». Мережа «Око», «Пульс-95» та «Пульс-Дизель». Ввечері того ж дня своїх конкурентів підтримала мережа «Сокар», припинивши продаж «Нано-95» та «Дизель Нано-Екстра». 16 травня мережа «Кло» також приєдналася, припинивши продаж «Вентус-95» та «Вентус-Дизель». 15 травня ми скоригували ціни на основні види палива з урахуванням введених обмежень. У той же час компанія змушена тимчасово призупинити реалізацію преміального палива «Нано-95», «Дизель Нано-Екстра», а також нарахування додаткових знижок для наших клієнтів до отримання додаткових роз'яснень регулятора. Урядова постанова вводить максимальну торгівельну надбавку на період дії карантину. Вона складає на дизельне паливо 7 гривень за літр і на бензин марки А92 та А95 – 5 гривень за літр. Середня ціна дизеля на травень з урахуванням максимальної надбавки становить 27 гривень 89 копійок. Бензину – 30 гривень 22 копійки. У Міністерстві економіки це пояснили так. Під встановлення максимальної торговельної надбавки не підпадає брендове преміальне, пальне з покращеними показниками якості та позначення, маркування якого включає певну торгову марку, що пропонується на автозаправних станціях для автомобілів преміум-сегменту за вищою ціною, ніж соціально значуще пальне. Тобто державне регулювання ціни стосується лише бензину та дизельного пального, що входить до переліку соціально значущих товарів. Це рішення погіршить ситуацію на паливному ринку, завдасть потужного удару по його легальному сектору та спровокує зростання кустарного виробництва та розповсюдження схем ухилення від оподаткування. Європейська бізнес-асоціація вже закликала Кабмін скасувати постанову про державне регулювання цін на паливо. Наразі, після роз'яснень Міністерства економіки, мережа «Сокар» та мережа «Кло» відновили продаж преміального пального. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».